Перший випуск учнів початкової школи в Балтському педагогічному фаховому коледжі. У 2019 році заклад створив додатковий структурний підрозділ, мета якого – надання якісної початкової освіти для учнів громади та створення бази практики для студентів коледжу. За 4 роки такий експеримент показав гарний результат, бо навколо цього класу свої зусилля та педагогічну майстерність об'єднали як класний керівник, так і викладачі педагогічного коледжу, студентство та усі працівники закладу. Тут вони вчилися, розвивалися, відвідували гуртки, секції, смачно харчувалися, відпочивали та брали участь у сотнях цікавих та корисних справ. Як наслідок, розумні, кмітливі, веселі, щирі та такі вже дорослі, учні прощаються зі своїм дорогим коледжем та прямують у середню школу. Хвилюються і учні, і батьки, і вчителі, бо дуже вже прикипіли душею одне до одного, вірять, чудові роки, проведені разом, стануть яскравим і теплим спогадом на все життя. Всі 4 роки в цій школі для мене були дуже щасливі. Я була дуже рада своїм однокласникам і вчителям, вони були дуже у нас добрі. Милі, щирі. Хочу привітати сьогодні моїх однокласників з випускним. Ми будемо переходити в середню школу, в 5 клас. Я хочу залишитись в цій школі, тому що тут я вже 4 роки навчаюся, і мені так хочеться тут залишитись. Я сподіваюся, що навчання в 5 класі буде ж таким радісним, веселим, як в цій початковій школі. І будуть, я засвою дуже багато гарних знань і всього найкращого. Сьогодні неймовірний день. Сьогодні наші дітки випускаються. Атмосфера дуже-дуже класна. Ви самі бачите, вони дуже гарно вбрані, у всіх дуже гарний настрій і всі готові святкувати. Ось. Що стосується навчання, всі ці 4 роки, вони не були легкими. Часом вони були і важкими, але ми маємо успіх, ми маємо чудових, розвинутих дітей. За це ми дуже дякуємо навчальному закладу, ось, а також вчителям нашим. Мені більше запам'яталося в цих 4 років навчання, як ми навчалися в коледжі, це як ми їздили на змагання в Черкаси з робототехнікою. Я буду так дуже сумувати за коледжем, за нашими улюбленими вчителями. Я хочу побажати їм щастя, здоров'я, і щоб вони ніколи не хворіли. Бажаю докладникам, щоб вони були спритні, стримовані і завжди йшли вперед. Сьогодні дуже хвилююче свято, адже це наш перший випуск. Я думаю, що він залишиться в пам'яті кожного із нас. Початкова школа – це фундамент. І ми намагалися зробити все для того, щоб цей фундамент був міцним і якісним. Хочу подякувати діткам за приємні емоції, за чудові уроки, за їх щирі посмішки, батькам за те, що були поруч всі 4 роки, адміністрації коледжу, які зробили нам комфортні умови і допомагали, підтримували нас впродовж всього життя. Звісно, сумно розставатися з дітками. 4 роки ми були поруч, разом, але життя триває, їх чекає середня школа. Ми передаємо їх в надійні руки, не прощаємося з ними, а чекаємо на їх повернення після 9 класу. Ми дуже довго вибирали навчальний заклад, де наша дитина змогла би в певній мірі себе реалізувати. Ну і коли почався експеримент у вигляді нової української школи, і формат був саме в педагогічному коледжі, то зрозуміло, що керівництво і адміністрація навчального закладу вклала дуже велику кількість своїх зусиль в саме матеріальну базу. Ну і коли ми все це побачили, то зрозуміли, що тут дитина може дійсно себе розвивати. Ну а всі 4 роки були дійсно цікавими, особливо для дитини. Ніколи дитина не приходила засмучена, ніколи дитина не приходила втомленою, тому що все було дуже грамотно і методично розподілено. Ну і я вважаю, що 4 роки завершилося тим, що у мене дуже чудовий син, він дуже розумний, він дуже талановитий. Ну і я вважаю, що ці 4 роки для нього були вкрай
ефективними. Я бажаю в першу чергу нашому навчальному закладу, щоб він процвітав, і бажаю нашому колективу, щоб він розширювався, більш ставав креативним, потужним. Да. Ну і тим паче, що ми продовжуємо набирати початкову школу. Я вважаю, що це дуже вдалий експеримент, і він вдало завершився. Ну і щоб все у нас вдавалося, і миру нам. Цим дітям повезло, у них було два вчителя фізкультури. Переді мною працював Максим Олександрович Шевченко, потім я його змінив, так сталося. Але ми разом працювали над цим класом, я думаю, що у нас все вийшло, результати є. Я хочу, знаєте, я думаю, що багато вже було сказано, я хочу єдине сказати, що ми щасливі українці, не дивлячись на те, що нас вночі бомблять, намагаються вбити, а ми вранці прокидаємось, посміхаємось, одягаємо вишиванки, ми живемо, відправляємо їх всіх до дітька, тих москалів, і продовжуємо жити. І сьогодні результатом є, ми випускаємо 4 клас, а це діти майбутнє України, які будуть потім піднімати, розвивати нашу неньку. Нова українська школа внесла багато змін і багато нового в освітній процес. Оскільки педагогічний коледж готує майбутніх вчителів початкових класів, то свого часу дирекції коледжу прийшла чудова ідея створити так звану базу практики для наших майбутніх вчителів і створити структурний підрозділ початкової освіти, який на сьогоднішній день випускає своїх перших четвертокласників. Це дуже приємно, що ми маємо змогу долучитися саме до перших ступенів освіти молодого українського покоління. Нам приємно, що наші студенти мають змогу безпосередньо практично долучатися і бачити цю практику, досвід здобувати в такому чудовому оснащеному просторі освітньому. Я насправді хочу побажати дітям, які сьогодні залишають наш коледж, не забувати про свій перший дім, приходити, відвідувати наші свята, брати участь в наших заходах і, можливо, в майбутньому повернутися вже в ролі студента. Спостерігаючи за щоденним життям дітей, вони стали частково нашими рідними. Ми спостерігаємо їхні перерви, ми спільні заходи проводимо, ми часто підтримуємо один одного. І наші студенти і дітки 4 класу для нас це єдине ціле. Це наш коледж, це наш рідний заклад освіти. І ми сподіваємося, що така єдність буде тривати і надалі, і ми з радістю будемо чекати майбутніх першачків до себе. Дуже приємно, що структурний підрозділ нашого славного педагогічного коледжу поповнився у 2019 році нашим першим класом. Сьогодні це наші випускники, перший випуск 4 класу. Це частина нашої великої студентської родини, тому що протягом всіх 4 років учні та студенти працювали, і дійсно це була творча, плідна співпраця. Наші студенти мали змогу проходити різні види педагогічної практики. Це перші дні дитини в школі, це пробні уроки, це переддипломна практика, це літня практика, пришкільний майданчик, оздоровчий майданчик, який завжди організовувався на базі. І наші студенти мали змогу набувати таких педагогічних компетентностей, працюючи поряд з творчими Наталію Володимирою Аркавенко та Тетяною Олександровною Буркою. Звичайно, ми бачили, що як ці діти росли на наших очах, як вони ставали дорослими, сміливими, креативними. Сьогодні це вже наші випускники. Ми надіємося, що у них все буде добре. Вони до всього готові. Вони творчі, вони життєрадісні, вони вміють прийти на допомогу один одному. Вони вміють аналізувати те, що сьогодні проходить, на жаль, війна в нашій країні. Вони завжди першими. І ми завжди бачимо, як вони підтримують наших захисників своїми малюнками, своїми, можна сказати, все, що можуть, який вклад можуть зробити для того, щоб швидше наблизити перемогу, і разом з своїми батьками роблять величезний вклад. А через пройде декілька років, і ми чекаємо, що вони знову повернуться вже до нас, як студенти нашого Балтського педагогічного фахового коледжу. Я бажаю нашим дітям, щоб здійснилися всі їхні мрії, щоб вони були щасливими, щоб швидше прийшла перемога, мир, і вони жили, навчались, творили, любили під мирним українським небом. Народи нам, ми всі, одна країна, ти батька і до сина.
Звичайно, ми не можемо не згадати про людей, які були з вами впродовж цього часу і відіграли неймовірно важливу роль у вашому житті. Вони були більше, ніж просто носіями знань. Вони були вашою підтримкою, сприяли вашому розвитку і завжди були поруч. Вони були прикладом для вас. Звичайно, це ваші вчителі Наталія Володимирівна і Тетяна Олександрівна. Запрошуємо вас на сцену. Шановні присутні, звучить гімн України. Чотири роки ви не тільки наполегливо здобували знання, а й навчалися дружити, підтримувати один одного, допомагати тим, хто цього потребував. І сьогодні ми хочемо подякувати вашим батькам за таких чудових дітей і привітати вас із закінченням нашого закладу освіти. Сергій Іванович, ми вас запрошуємо на сцену. Всім доброго дня. Дмитро Іванович вже сказав, в принципі, все за мене. Да, і за Україну, і за Збройні Сили, і за перемогу. Це дуже добре. Чому? Тому що сьогодні ми знаходимося в цьому прекрасному залі. Можемо гарно відпочити і гарно зустріти наших випускників. Випускників 4-го класу. Нагадаю, колись я нерішуче зважився на цей крок, відкрити цей підрозділ початкової освіти. Тому що багато було скептиків, говорили, нічого не вийде, не вийде, будуть погано навчатися або ще щось, погано поводитися. Але тоді взяла вгору питання, пов'язані такі. Кого ми готуємо? Ми готуємо вчителів початкових класів. А якщо без класу, якщо без дітей, які будуть нас розбавляти трошки, важити, зважувати на те, що вони порушують дисципліну, кричать, я говорю, це ж здорово. Як це можна без шуму, гаму, без цієї креативності готувати вчителя початкових класів, особливо сучасного вчителя нової української школи? І тому батьки повірили, діти навчалися, ось і у нас вийшли вже от такі особистості, які вже ми можемо гордитися вами. Чому? Тому що мені дуже приємно було, коли ви шуміли, скакали. Я говорю, що школа, і стрибайте, і повзайте, і бігайте, і що завгодно робіть. Але саме головне, забувайте про ваше головне завдання. Навчайтеся. Чому? Тому що через навчання ми можемо тільки дійсно стати людиною з високої літери. І ви це розуміли прекрасно. І зараз у нас отакі результати. Ми вами гордимося. Ви у нас найкращі. Ви не уходите, ви просто переходите. Одне єдине побажання – гуртуйтеся, щоб вас ніхто не ображав. Ось, і не забувайте, ви люди, які вже знають, що робити, як робити, з ким це робити і ради чого це робити. Дивлячись на вас, наше майбутнє, майбутнє нашої держави в гарних руках. Тільки не розгубіть це все, а примножуйте. В будь-який момент ви можете звернутися для кожного з нас, хто вів уроки у вас проводив, чи заступники, чи я особисто. Будь ласка, звертайтеся, ми завжди поставимо плече як батькам, так і дітям. Ну що, успіхів вам, слава Україні! Ну і ми оголошуємо нагородження дітей та батьків.
За успіхи в навчанні нагороджується Балагола Марія. Щиро дякуємо Ірині Леонідіні та Юрію Ігоровичу за виховання донечки, за те, що ви були поруч всі 4 роки нашого шкільного життя. Ми цінуємо вашу підтримку, довіру, терпіння і усталеного дитячої особистості, інноватора, патріота, справжнього громадянина держави. Нашим учням випала доля навчатися і закінчувати початкову школу в умовах війни. Але завдяки нашій партнерській взаємодії ми маємо талановитих та всебічно розвинених дітей. Віримо в перемогу та щасливе майбутнє наших дітей. Чекаємо всіх на повернення до нашого закладу освіти. Дякуємо Збройним силам України. Ми запрошуємо Безпалу Алісу. Дякуємо Богдані Анатоліні та Миколі Миколаєвичу за виховання донечки. Боровська Анастасія. Дякуємо Ірині Іванівні та Олександру Володимировичу. Джублій Поліна. Ми щиро дякуємо Валентині Олегівні та Олександру Олександровичу. Тимарецький Нікіта. Щиро дякуємо Тетяні Васильівні та Олександру Петровичу за виховання синочка. Іванов Серафім. Дякуємо Тетяні Романівні та Валерію Валерійовичу. Кожухар Арсеній. Щиро дякуємо Марині Анатоліївні та Дмитру Володимировичу за виховання синочка. Лазукіна Маргарита. Дякуємо Вікторії Васильівні за виховання донечки. Маслова Олександра. Дякуємо Лілії Миколаївні та Володимиру Миколаєвичу. Мельничук Ксенія. Дякуємо Ірині Георгіївні та Станіславу Станіславовичу. Пирогівський Дмитро. Дякуємо Ользі Олександрівні та Денису Петровичу. Поліщук Софія. Ми дякуємо Наталі Олександрівні та Сергію Вікторовичу. Дарина. Дякуємо Олені Юрівні та Віталію Станіславовичу. Ткачук Кіра. Ми щиро дякуємо Ірині Валеріївні та Віталію Анатолійовичу. Чеботарьова Анна. Дякуємо Катерині Олександрівні та Олександру Сергійовичу. Давайте ще раз поаплодуємо батькам і дітям. Ну і слова вдячності від батьків за чудові роки навчання. Ми щиро вітаємо всіх на цьому чудовому святі. 4 роки промайнули дуже
непомітно. І ось у цей чудовий травневий день ми святкуємо випуск наших дітей зі школи. Сергію Івановичу, прийміть щирі слова вдячності, любові і безмірної поваги за те, що 4 роки тому ви рішилися відкрити ось наш перший клас. Ви перетворили разом із колегами, із нашими вчителями кожен день перебування наших дітей у школі на справжнє свято, на яскраву, чарівну, захоплюючу подорож дивними дорогами країни знань. Ми надзвичайно вдячні нашій вчительці, першій, Наталії Володимирівні. Дякуємо, що, Наталія Володимирівна, ми дякуємо, що саме ви стали нашою першою вчителькою. Кожен день, заходячи в клас, ви наповнювали його сонячним світлом, теплом, турботою і любов'ю. А наших дітей – мріями, новими відкриттями, маленькими досягненнями і великими перемогами. Ми щиро дякуємо усьому педагогічному колективу. Дякуємо вам, наші вчителі, за ті міцні і ґрунтовні знання, які отримали наші діти, за ті моральні цінності, які вони отримали. І ще, дякуємо за нову українську школу, Сергій Іванович. Ми бачимо її результати. Вони навчилися вільно висловлювати свої думки, приймати рішення. Вони відверто і спокійно комунікують один з одним. Вони вміють все, вони відкриті, вони активні, вони здібні. Тільки дайте їм якесь завдання, і вони обов'язково його виконують і знайдуть всі рішення. Таким чином, вони сьогодні готові до сучасного життя з його викликами і загрозами. І вони розуміють, що в житті головне не тільки знання, а й набагато більше – це емпатія, доброта і любов. І я дуже вдячна, що наші діти навчалися у педагогічному коледжі. Він став для них другою домівкою, він став цілим світом, який наповнений гармонією, взаєморозумінням і підтримкою. Стільки, скільки діти отримали тут добра і любові, стільки, скільки вони отримали піклування. Ви знаєте, мені здається, що їхні маленькі сердечка перетворилися на яскраві-яскраві сонечка, які тепер впродовж всього життя будуть віддавати іншим людям ось цю енергію, доброту, любов і тепло. Ми щиро вдячні, і я впевнена, що пройде декілька років, і обов'язково хтось із наших дітей знову повернеться до педагогічного коледжу, щоб продовжити навчання. Я впевнена в цьому. Сергію Івановичу, дякуємо вам. Ви нам для навчання умови створили, ремонт капітальний у класі зробили. Завжди ви звертали велику увагу на наші екскурсії, свята і розваги. Тож прийміть цей дарунок сьогодні від нас. Вас щиро вітає наш 4-й клас. Самий головний дарунок – це ви. Як були ми ще малими, всі казали – малюки, а тепер не малюки ми. Ми тепер випускники. Ми, звичайно, не найстарші, але вже й не пешачки. Знають всі, 4-ті класи – це також випускники. Дуже добре, що у нас невеличкий дружній клас. Хлопці спині, штики, музикальні всі. І дівчата, острибушки, балакучі, похвертушки, словом дивний. Ти є
дуже добре, що у нас невеличкий дружній клас. Хлопці спритні, штипні, позитарні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словами дневі на нас, на четвертий клас. Класи хлопців лише 4 і 12 нас дівчат. Доведеться наречених в інших класах позичати. Навчились рахувати і письмово, і в умі. Нам не треба калькулятор, ми самі. Всі навчилися писати, ну і я навчилась теж. Каже вчителька, і мати з лукою не розбереш. В нашому сходженні шкільними сходинками нас супроводжували вірні друзі і помічники, наші батьки. Доброю порадою, мудрим наказом направляли вони дітей. Легкою димкою суму тьмяніли їх очі, коли інколи в наших щоденниках з'являлись погані оцінки або зауваження. Проте яскравими іскорками звеселились вони, коли раділи вашим успіхам. І мені здається, що наші батьки отримали ще одну початкову освіту. І яким би не були шкільні будні, але батьки та родина завжди вірили у своїх дітей. Щоб була матуся, дідо всіх на землі, добре, що пусте.
до землі. Своїм батькам за те, що дали право освіті жити. І дякуєм невтомним їх рукам. Мали часу відпочити. Вас чуні дучі золоті серця. Хай все, що дали, вам сторицею вернеться. Щоб посмішка не сходила з лиця. І мали все, що тільки заманеться. Моя стіна – опора у житті. Мій батько – найцінніший і найкращий. Твої поради збережу навік в душі. Розмови щирі і відверті наші. Як перемогами моїми ти пишався, як сльози щастя заховати ти старався, щоб ніхто не бачив і не знав, що в серці в тебе як переживав. Я вас, весняний тату, буду пам'ятати, як танцювали ми з тобою вдвох. Ти усміхався щиро, хоча знаю, що в серці твоїм тисячі тривог. Спасибі, любий, за підтримку твою, за щирість, за очей твоїх тепло. Я серцем буду, таточку, з тобою, де б не була б, куди життя б не занесло. Кажуть, що чудес на світі не буває. Ні, вони є і вони поряд з нами. Це наші діти. Вони, мов дивні квіти, з'являючись на світ, прикрашають наше життя і наповнюють його особливим змістом. Дорогі батьки, з вдячністю за вашу турботу і підтримку діти виготовили ветеранку ангела. Це символ любові, яка панує у ваших родинах, яка зігріває, надихає і допомагає долати труднощі. Наче справжні дошкільнята, нічогісенько не знають, смішно і казать комусь, бо щодня мене питають, лиш одне, чому й чому? Ти чому образив лізу? І чому в шкарпетках різних? І чому прийшов так пізно? І чому ти не поснідав? І чому такий сінець? Ох, настане мій кінець! Не поясниш їм ніколи, навіть якщо б дуже захотів, треба їх віддати до школи, хай питають вчителі. Ну і поки ваші батьки були на роботах, в школі для вас другими мамами були ваші вчителі. Є на землі чудова професія, вибираючи яку, люди прекрасно знають, що у відповідь за свою працю вони не зароблять мільйони і не стануть знаменитими. Вони усвідомлюють, що будуть працювати більше звичайного і при цьому відповідати за чужі душі і долі. Про вчителів є думка особлива. Завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають. Як різні діти є у світі, та кольори осінь троянд, і види кожного з любов'ю. Звертайтесь, мій любий клас! Ми вам даруємо ці квіти, нехай нагадують про нас, а ми прощаємося з вами, бо переходимо в п'ятий клас. Сміхається промінь з віком, у розах купається травень, в клас день заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий, краєчком мишока помітим. Світлу, сьогодні усмішні квіти, даруємо вчити всі рідні.
Вам пекло відчиняє, та певно, і у пеклі вам місця вже немає. Вшануємо пам'ять всім загиблим хвилиною мовчання. Ніяк інакше. Той, хто нібито право це має, забирати у тебе все, що він хоче. І від тебе, від меншого, він чекає, що ти голову схилиш, заплющиш очі. Він чекає, що станеш ти на коліна, позлякаєшся темної злої сили. Але це не про мене. Я з України, з країни, де волою нас хрестили, де вірші українки Франка і Стуса ворогам надихають казати в очі. Я маленька, але я вас не боюся. Наче тато в цю мить прошепоче, що скоритися я просто права не маю, просто за поколом крові. Я в цю мить, наче батьківський броні вдягаю, поруч стою з героєм. Я маленька, я юна, тендітна досить, та об мене імперія розіб'ється, бо не може второпати ворог досі, що в кожному з нас українське серце, і воно б'ється в кожному з нас потужно, не збиваючи з ритму країни своєї. Бо найближчого кохати ніжно вміє, бо чекати ріднішого вірно вміє.
Батьківщини зароджується в серці кожної людини ще в ранньому дитинстві і живе з ним протягом усього її життя. Україна починається з кожного з нас. Бережіть традиції і звичаї українського народу. Шануйте нашу солов'їну українську мову. Розмовляйте українською. Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, у державі, де йде війна, ворожу ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак? Дорожчий вам за рідну солов'їну. Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі нас їх захищають, боронять Україну і то дотепер. Ворожу спокійно розмовляє. Скажу вам так, що ви, то не вони. Не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Сьогодні ти ворожою зречися. Зречися, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусимо зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож, переходь на українську йти. Розмовляй українською, чуєш, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто в Україні нікому не дозволить вживати язик. Наші хлопці вернуться додому, не пробачать російський ярлик. Розмовляй українською, чуєш, це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш. Ну, а хтось безневинно помер, і якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна. Рідна мова страждальна свята. Багато випробувань в
випало на долю нашої рідної України. Але завдяки патріотизму та відданості нашого народу, я впевнений, всі негаразди залишаться позаду. Сьогодні в нас і свято. Тільки є одна печаль. Вчителі не йдуть у п'яте. Розлучатися так жаль. Ми сьогодні вже йдемо від вас. По стежині шкільній у п'ятий клас. Не сумуйте за нами, рідненькі. Ми будемо завжди пам'ятати вас. На уроках нам цікаво, ви завжди розповідали.
Добра і миру, а самі йдемо навчатись в 5 клас. Щоб не сумували ви за нами, на зміну ми привели дошкільнят. Ми хочемо їм дзвоник передати, який покличе восени їх в 1 клас. Мій добрий, вірний друже, дзвонику, 4 роки ти кликав нас на уроки та радісно сповіщав про перерви та канікули. Ми дякуємо тобі за все. А сьогодні ми передаємо тебе в надійні руки наших майбутніх першокласників. І саме ти запросиш їх у вересні на перший в їхньому житті урок. Майбутні першокласники, на згадку про нас, випускників, ми хочемо вам подарувати значки з емблемою коледжу, які ви з гордістю щодня будете носити під час навчання в нашому улюбленому коледжі. Чак дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб у друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі добрими очима нас зустрічають. І пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми плине, і його назад не повернеш. Ви вже підросли, стали самостійними, дорослими та впевненими у собі. На жаль, ми змушені залишитися тут. До нас прийдуть такі ж першокласники, якими були ви колись. Але ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до побачення. І чекаємо на ваше повернення в коледж після 9 класу. Ну а у дорогу по старшій школі вас поведуть нові вчителі. Вони сьогодні присутні на нашому святі. Це Голанишева Людмила Васильівна та Водотурська Наталія Надоліна. Шановна вчителька нова, за нас ви будьте певні.
Хоч ми рухливі і шумні, зате розумні і чемні. Ми будемо вчитись на відмінно, і з поведінкою в нас буде все гаразд. Та ви прийміть любов дітки і заведіть у п'ятий клас. Мати, коли відряджала в дорогу дитину, як оберіг давала рушник, щоб приносив він їй щастя, достаток. Тому і сьогодні наші матері проводжають вас у дорогу саме з українськими рушниками. Thank you.
мова, кобзаря палаюче слово. Поки в небесах.